Допоки за моєю спиною монтувальники Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка розбирають сходи, ми, журналісти і ведучі телеканалу «Єй Тернопіль» та програми «Файний ранок» у нашій постійній рубриці «Знають лише українці», розберемося, чи знають тернополяни сучасні музичні композиції і не тільки. Ми запропонуємо їм 5 варіантів пісень. Я розпочну, а вони повинні будуть закінчити. Тож давайте проведемо цю експертизу на знання тернополянами музичної творчості. Поїхали! Розцвіли каштани над річкою Дніпро. Розцвіли каштани над Дніпром. Розцвіли каштани над Дніпром. Розцвіли каштани. Розцвіли каштани, то наш каштани дуже прекрасний. В Тернополі красиве місто. Розцвіли каштани взимку. А, розцвіли каштани в саду над Дніпром, якось так. Ну, говорю вам, із щирого серця. І Тернопіль красивіше, ніж Київ. Чим менше місто, тим більше кислорода і більше порядності. О, у моїм саду не можна розцвіли каштани, може бути на Київському Хрещатику. Так, або над річкою. А якою річкою розцвіли каштани? Над річкою Дніпро. Біля Дніпра. І западні України, Тернопіль, це треба рівнятись на Тернопіль, будь ласка. Розцвіли каштани. Київ нашому, по-моєму. Хлопці, будем жити. Звідки знаєш? Недавно було на весіллі. Хлопці, будем пити. Хлопці, будем жити. Хлопці, будем жити, да. Пити, да. Воювати. Полянин співає. Хлопці, будем жити далі і щасливо жити. Хлопці, будем пити. Якщо поміняти одну букву в слові, то буде правильна відповідь. Бити. Хлопці, будем танцювати. Круто, то що є в ділі, ви щиро серце, хлопці. Дуже дякую. Хлопці, будем пити. Будемо любити, а я чу. Ага. Хлопці, будем пити, будемо любити. Так, хлопці, будемо. Гей, гей. Я не танцюю. Да. Я не здамся без бою. А не? Ну я не танцюю творчі. Я не. Я не. Я не танцюю. Я не п'ю. Я не танцюю. Наступна пісня. Я не дам вам підказку. Це розумно, це молодь, це саме приймає, як резавді. А молодь, це наше будуще, будь ласка, хлопці. Я не танцюю. Я не здамся. Без бою. Без бою. Охрана. Отмена. Ну, да. Охрана. Отмена. Охрана. Отмена, Джеррі Хейл. Охрана. Отмена. Охрана, отмена. Отмена. Ну. Охрана. Отмена. Охрана. Природа повинна бути, ми за це всі зберігаємо. Якщо кожен буде думати і думає, що щасливо, то нам не треба поліції, міліції, служби безпеки. Отмена. Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена. Охрана. Встає охрана. Королівський. Охрана. Охрана. Встає охрана. Нова українська пісня. О, це мабуть. Охрана. Так, реклама постійно йде. Нашу в стодолу. Видно чуже село. Долу видно. Чуже село. Нашу в стодолу. Видно чуже село. Як вас? Нашу в стодолу. Ми вип'ємо чарку. Нашу в стодолу видно. Що може бути видно за нашу в стодолу? Сусіднє. Село. Але наше село наше, а те... Сусіднє. Нашу в стодолу. Видно чуже село. Видно чуже. Село. Видно... Чуже село. Дякую. За нашу в стодолу. За нашу хату, за нашу стодолу і до щастя жити, і радісно людям добро робити. І любити ближнього, чим себе. Це саме основа. Я дуже дякую, що ви... Я дуже дякую вам.
Я дуже дякую, хлопці. Ну, ще коли зустрінемо, то вже мені дуже приємно. Я бажаю вам міцного здоров'я і радості багато, щоб вам щастило по житті. Бажаю від щирого серця, так що зустрінемось. Спасибі. Спасибі, ні. Кружка кави з мене.